Як воно? Нові відчуття якісь чи нова відповідальність? Відкоректуємо просто робочий день. Ми розподілили так. 8 годин учбово-тренувальна робота, 8 годин функціонування футбольного клубу і 8 годин Федерації футболу Волині. Я думаю, хватить. Решта на отдих. А коли ви спати думаєте? Так прийде час, будемо цілий час спати. Зараз працювати треба. Дивіться, ви, напевно, ведете книгу рекордів, як мінімум, Україна, може й Гіннеса. Ви президент клубу, ви головний тренер і ви голова Федерації футболу. Як ви до цього ставитеся? Ну, я ставлюся нормально, тому що дуже важливо, що це є рівень прем'єр-ліги. Було б гірше, якби це був рівень якось другої ліги, воно виглядало так. Дуже велика відповідальність і треба... не можна робити помилок. Я думаю, що це організує нас більше ще для ведення своїх специфічних функцій на більш високому рівні. Тому що там проблема буде видно другі проблеми, а друга, то і третя, все взаємозв'язано. Ви не боїтеся, що ви будуть ревнувати вас? Кажуть, а, Кварцяни більше на обласний футбол, а, ні, Кварцяни більше на прем'єр-лігу. Ви не боїтеся цієї внутрішньої такої, не знаю, конкуренції між ланками федераційними? Головне, щоб мене не збивали, не ревнували на дитячий юнацький футбол. На що треба серйозно зменшити розмови, а збільшити активну діяльність. Якщо ми хай ревнують за дитячу юнацьку школу. Хочемо разом з керівництвом області, з губернатором, з мером міста, з структурами спонсорськими. Як можна більше організувати цікавих змагань, розширити дитячу спортивну школу і можливості для виховання футболістів на містах. Тобто тепер буде, ви так спробуєте, щоб більше футболістів місцевих грало в Волині? Поменше легіонерів? Так, да, у нас дуже багато було футболістів в історії волинського футболу. Треба це якби оживити більш активно. Перші три кроки президента, перші три кроки голови Федерації футболу Волинської області. Ну, поїхали на фуршет на стадіон з всім волинським активом, який був на конференції, щоб ще більше познайомитись, що можна було досказати. Пообщатися з людьми Волинської області, так часто це буває. Були й нові люди, яких я раніше зазнав, а так в основному люди, яких я знав, вони мене знали. Так що розмова була цілком така ділова після конференції на обіді на стадіоні ОНА. А ще які три кроки, які ви зробите на посаді президента, на посаді голови? Ну зараз ми, як я уїжджав в Київ, то ми говорили з людьми, які будуть працювати і функції виконувати управління футбольним господарством, щоб вони розібрались, відкоректували всі моменти передачі майна. Якщо воно щось є, то є. Нема, то нема, почнемо з нуля. Ми якби без особливих претензій, але треба починати з того, що ми маємо на сьогоднішній день. А потім, значить, відкоректувати, перш за все, ближайший час до Нового року спіти, познайомитися з усіми тренерами Волинської області. Їх зараз 107, а команд дуже мало, які знаходяться на, можна сказати, на балансі обласного бюджету, видаються кошти тренерам, а якісної роботи не так багато. Чи мирно передав владу колишній голова Федерації футболу Волинської області пан Василь Столяр? Так, да, все пройшло дипломатично, по-людськи, специфічно футбольним відтінком, і активно і ефективно, я думаю, всі задоволені. Як вам спільна кіп на трьох посадах одночасно? Ви от розумієте, що ви тепер, у вас немає сім'ї, у вас немає життя, у вас тільки є футбол, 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 і тільки робота, відповідальність. Ми близькі вже до цього привикли, і я не думаю, що нам не вистачить часу для того, щоб іноді правильно провести час із сім'єю, з дітьми і внуками. Я думаю, все воно стане на своє місце. Тобто Кварцяни справиться? Ну, мені здається, мушу пробувати і справитись. Вам удачі. Ну, я сказав, що мені цікаво вчитися, бачити і адаптуватися в цій новій обстановці.
яка для мене нова тільки по, якби, по суті, а по факту, якби, це ж теми футболу, воно не міняє зацікавленості чи воно дає тільки позитив. Мені було, я відповів, що бачу багато перспектив, бачу, що треба багато питань вирішувати більш ефективніше, напевно, раніше й швидше. Можна багато ну, такі питання, які можна швидше рішати, треба швидше рішати. Якби сама обстановка нормальна, робоча і все. Вам якийсь комітет може дадуть зараз? Ні, ну вже, напевно, від цього треба швидко уходити, я можу брати участь. Інколи в цих засіданнях, я так думаю, а все одно сконцентруватися на основній роботі. Це футбольна команда, футбольний клуб і федерація місцева. Скажіть, будь ласка, чи говорили, хто буде замість Стороженка першим віце-президентом? Ці питання, напевно, була робоча група чи президіум виконкому вирішувати на цей період, під час цього періоду, який буде дана на підготовку до Конгресу, і все робоча група підготовить. Я знаю, що промову мав президент Прем'єр-ліги Віталій Данилов. Ну, Віталій Богданович багато мав питань, він дуже активний був на цьому засіданні, і в нього дійсно були цікаві теми. Арсенал? І Арсенал, і питання перспективного прогресу, перспективи прогресу, і питання по змаганнях, по атестації клубів, як що воно не доведено до таких максимального контролю. Ну що зробити, щоб таке не сталося з Арсеналом посеред чемпіонату? Ця тема була. Вона буде допрацьовуватися робочою групою пізніше. Ви сиділи майже 3 години. Вам не важко, як тренеру, який звик рухатися весь час в русі, там, де колись свистком, коли біля лавочки, ну завжди ви рухаєтеся. Та вам треба говорити, деколи крикнути, деколи підказати, а тут треба сидіти 3 години. Це не так просто, правда? Ну, якби в життя прожив веселе, і в армії був, і в комсомолі був. Так що, якби так сказати, людина до всього привикає. Тобто сидіти було легко? Нормально. Це ж футбольні теми були. Дякую, Тарас Дмитрович. Дякую вам.